підняти так, щоб бубли були над головою трошки, над головою, горизонтально. Показую як, дивіться, отак. Будь ласка, подивіться на мене. Давид. Увага, всі увага. Отак листочок тримати над собою, над головою. Горизонтально над головою. Так, діти, будь ласка, над головою, так як я тримаю телефон. Рийки за листочками відпущу. Так, над головою, о, бачу, нарешті всі зрозуміли. Так, давай ще разом. Тернопільський вечір науки вітає ніч європейських науковців. Оплески. Так, дякую. Ну, поки він там літає, ти дрон.